місяці під арештом проведуть усі 9 підозрюваних у розбійному нападі на вінницьких ювелірів. Сьогодні такі запобіжні заходи обрав суд Житомира. Туди затриманих доправили із Запоріжжя. Нагадаю, напередодні КОРД провів спецоперацію. Зловмисників затримали, як кажуть правоохоронці, за мить просто до чергового злочину. У них виявили цілий арсенал зброї та форму поліцейських. Під час обшуків знайшли ще й ювелірні прикраси. У самому суді сьогодні були посилені заходи безпеки. Прокурори просили взяти підозрюваних під варту, адже зареєстровані вони на окупованих територіях Донеччини і, припускають прокурори, можуть утекти від слідства туди. Самі затримані на засіданні відмовлялися давати свідчення і заперечували будь-яку причетність до пограбувань. Я не совершав, тому що мені питаються сказати. Вот и все. Я находился в машине, в которой было оружие. Но я не собирался никого ни грабить, ничего. Мы приехали, эту машину была куплена, там было подкинуто оружие. Я просто рассмотрел его и хотел сдать его соответствующий орган. На сегодняшний день застосування більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не забезпечить належної процесуальної поведінки підозрюваного в даному кримінальному провадженні та негативно вплине на перебіг досудового розслідування.